Сьогодні відпрацювали день в підрозділах гвардії наступу. В першу чергу це стосувалося підрозділів Національної гвардії та Національної поліції, які безпосередньо приймають участь в бойових діях в складі сил оборони. І можу сказати, що наші бойові підрозділи в повній мірі відповідають і своїм назвам, і своєму призначенню. Вони повністю на даний момент укомплектовані. Вони готові і далі разом з силами оборони виконувати бойові завдання. Ворог буде і зупинений, і відсунутий до кордонів з Російською Федерацією. Але це процес поступовий, процес тривалий і процес такий трудозатратний, тому що ворог зубами також закріплюється на позиціях, заміновані великі території і на сході, і на півдні нашої країни, де ведуться бойові дії. Тому ми налаштовуємо особовий склад на важку роботу, яка має принести згодом свої результати. Ми розуміємо, що нам робити. Кожен командир розуміє свої завдання, кожен боєць розуміє свої завдання. Ми знаємо, яка у нас кінцева мета, і ми знаємо, як воювати. Я хочу сказати, що кожний боєць, кожний військовослужбовець та поліцейський має високу мотивацію, вже проявили героїзм, і сьогодні ми нагородили наших гвардійців нагородами, орденами, медалями президента України, відзнаками Міністерства внутрішніх справ за їх героїзм і за їх вклад в нашу спільну перемогу.